7 серпня на календарі інформаційний підсумок доби вже за мить. Сьогодні наші журналісти розкажуть про таке. Смертельні ДТП, ситуація на Закарпатті, розкрадання деревини, масштаби екологічної шкоди, підготовка до школи, вартість та якість, капуркова книжка, обмін прочитаними виданнями. За час хлібного перемир'я на Донбасі загинули 6 українських військових, ще 9 зазнали поранень. Про це сказав на брифінгу керівник Генерального штабу головнокомандувач Збройних сил України Руслан Хомчак. У цьому місяці загинули 4 військовослужбовці. Це був постріл із гранатомета, до якого було прикручена міна 82-го міномету, яка влучила прямо в окоп, де військові проводили інженерне обладнання своїх позицій, зазначив Хомчак. Він зазначив, що українські війська були готові надати відповідь, але за інформацією розвідки, противник після нанесеного обстрілу покинув свої позиції. Президент Володимир Зеленський попередив турецьку сторону, що в разі подальшого загострення ситуації на Донбасі муситиме перервати візит до Туреччини і повернутися в Україну. Водночас він висловив сподівання, що ситуація в зоні ООС буде спокійною. Зараз пострілів немає, я дуже наполягав і дуже просив президента Російської Федерації вплинути терміново на те, щоб та сторона просто припинила ці дії. Це не іграшки, сказав президент. Він закликав лідерів країн-учасниць нормандського формату якомога швидше поновити перемовини у зв'язку з порушенням перемир'я і загибелью 4 українських військовослужбовців. В Лівії обстріляли український Іл-76, який перевозив гуманітарний вантаж під егідою Червоного Хреста. Атакували з 2 безпілотників бойовики так званої Лівійської національної армії. Обстріл стався у ніч на вівторок, коли літак розвантажували на місцевому литовищі. Відомо, що снаряд потрапив у хвостову частину літака, який одразу зайнявся і згорів. Екіпаж евакуювали у бомбосховище. Офіційний список новообраних народних депутатів 9-го скликання опублікований в газеті «Голос України». Він розміщений на сайті видання. Як повідомляється, список надрукований на підставі договору з Центральною виборчою комісією та згідно із наданими нею оригіналами. Прізвища новообраних депутатів опубліковані в алфавітному порядку із зазначенням короткої інформації про них та округу, на якому їх було обрано. У ДТП на трасі Київ-Чоп загинула людина, травмовані ще 3, в тому числі 2 дітей. Аварія сталася у вівторок, 6 серпня, біля села Абранка Воловецького району. Там зіткнулися легковий автомобіль «Опель Корса» та вантажний «ДАФ». Постраждали водій і пасажири легковика, усі мешканці міста Коломия. 44-річний чоловік, який був за кермом, помер у лікарні. Травмовані пасажири, 43-річна жінка і діти віком 4 і 7 років. Усі в лікарні, загрози життю немає. Автомобіль поміщено на штрафний майданчик, розпочато провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил дорожнього руху, яке призвело до смерті людини. Вже попередньо з'ясовано, що автомобілі їхали на зустріч одне одному, саме тому має бути з'ясовано, за яких саме обставин вийшло так, що легковик вдарився саме у задню частину вантажівки, у причіп. От, імовірно, що легковик могло занести або ж причіп вантажівки могло викинути на зустрічну смугу через власне слизьку дорогу. На Рахівщині через ДТП постраждала дівчинка-пішохід. Аварія трапилася вчора, 6 серпня, близько 19:10 на автодорозі Мукачево-Рогатин у селі Лазищина. 31-річний мешканець села Чорна Тиса за кермом «Шкоди» не впорався із керуванням та виїхав на зустрічну смугу. Тут він зіткнувся із позашляховиком «Опель». Авто від удару відкинуло на узбіччя, він наїхав на дитину. Травмованих доставили до місцевої районної лікарні. Автівки поміщені на спецмайданчик поліції. У водії взяли кров для аналізу на стан алкогольного сп'яніння. 26-річний водій позашляховика в результаті зіткнення наїхав на малолітню дівчину. Потерпілих відправили до місцевої лікарні. Позашляховик приземлився на легковушку. Аварія трапилася сьогодні, 7 серпня, близько 7 години ранку на трасі Київ-Чоп у селі Ракошино на Мукачевщині. На щастя, після аварії всі живі. Більше подробиць ДТП чекайте згодом від правоохоронців. Нагадаємо, нещодавно в Ракошині теж сталося ДТП. Один з водіїв намагався розвернутися на зебрі, інший в'їхав у нього на великій швидкості. П'яного таксиста зупинили у Мукачеві. Неподалік залізничного вокзалу працівники поліції зранку зупинили автомобіль «Дача Логан». Його водій не був пристебнутий паском безпеки. Чоловік працює в одній з місцевих служб таксі, однак перебував на роботі у стані алкогольного сп'яніння. Під час медосвідування в лікарні у таксиста виявили 2,36 проміли алкоголю. На таксиста склали відповідний адмінпротокол, вилучили водійське посвідчення та відсторонили його від керування. Загалом за минулу добу працівники груп реагування патрульної поліції Закарпаття задокументували випадки керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння у місті Мукачево, Ужгородському, Мукачевському та Тячівському районах. Ще 2 п'яних водіїв виявила патрульна поліція області.
Мешканці Закарпаття, гості, туристи, а також водії, які транзитом перетинають наш край, часто скаржаться на якість дорожнього покриття. Саме тому одним із пріоритетних завдань у Закарпатській ОДА визначено покращення якості доріг в області. Наразі визначено 35 об'єктів, які підлягають першочерговому ремонту. Цим дорогам не приділяли належної уваги майже 30 років. Вже розпочато роботи на дорогах Берегово-Затишне-Кідьош, Берегово-Кам'янське, Іршава, Ільниця, Білки, Раковець, Вільхівка, Синевир, Колочава, Буштино, середні лінці Шкуратовці, Ракошино та Драгово-Сокирниця. Водночас триває капітальний та поточний середній ремонт доріг Ужгород, Палло біля села Сторожниця, середні Анталовці біля села Чертиш, середні лінці Шкуратівці, Ракошино біля села Лінці, Великий Бичків, Водиця біля села Верхнє Водяне, Великий Березний, Чорноголова, Дубриничі біля села Чорноголова, Кострино, Люта біля села Люта, Сваляво, Мукачево біля населених пунктів Драчево та Чинедієво. До кінця року ще на 11 об'єктах будуть проводитися такі ж самі роботи. 98 дерев за півмільйона гривень. На Закарпатті правоохоронці підозрюють лісівників у незаконній вирубці лісу на заповідній території. Прямі збитки оцінили у понад 500 тисяч гривень. Завдану довкіллю шкоду ще оцінюють фахівці. Незаконна вирубка сталася на території Карпатського біосферного заповідника у 2017-18 роках. У прокуратурі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, тобто зловживання службовим становищем. Обвинувачують працівника Мараморожського природоохоронного науково-дослідного відділення. Встановлено, що після вирубки дерев вони цю необліковану деревину продали третім особам. Також встановлюється причетність інших осіб до вчинення даного злочину. Триває подальше досудове розслідування. Закиди стосовно незаконної порубки у Карпатському біосферному заповіднику відкидають. Мовляв, порушення вимог природоохоронного законодавства при вибірково-санітарних рубках цього року не виявили. Незаконну рубку 98 дерев під час проведення законної вибіркової санітарної рубки за наслідками буревію у Мараморозькому природоохоронному науково-дослідному відділенні було виявлено працівниками Служби державної охорони КБЗ спільно із працівниками Служби безпеки України у червні 2018-го. У цьому відділенні у травні 18-го працівниками СДО уже було зафіксовано незаконну рубку дерев. За фактами порушень, які мають ознаки кримінального проступку та інші допущені порушення за результатами службового розслідування, начальника Мараморозького ПНД відділення 11 червня 2018 року звільнено з роботи. Нелегального мігранта, який намагався дійти до Румунії, затримали прикордонники відділу Дякове Мукачівського загону. Про невідому особу у прикордонні військовослужбовцям повідомив місцевий мешканець. Невдовзі прикордонники на околиці села Оклі Виноградівського району затримали чоловіка без документів. Він сказав, що є громадянином Молдови, йому 47 років. Іноземець мав на меті незаконно перетнути українсько-румунський кордон, аби покращити умови свого життя в одній з країн Європейського Союзу. Мігранта доправили до пункту тимчасового тримання Мукачівського прикордонного загону. Прикордонники встановлюють особу затриманого і перевіряють, чи законно він перебував на території України. У Перечині поліцейські оперативно розкрили крадіжку. До правоохоронців звернулася місцева мешканка та розповіла, що у провулку Ужанському жінка ромської народності викрала дитячий візок фіолетового кольору. Працівникам Перечинського відділення поліції вдалося оперативно встановити особу, причетну до правопорушення. Нею виявилася 44-річна жінка. Поліція розпочала кримінальне провадження та проводить досудове розслідування. В Ужгороді двічі поспіль горіла одна й та сама квартира. У першому випадку сусідів врятував у вільний час заступник начальника міськрайвідділу управління ДСНС. Близько третьої ранку він прокинувся від запаху диму зі свого балкона, побачив, що з квартири на другому поверсі йде густий дим. Рятувальник кинувся до сусідів і зміг достукатися до власниці помешкання, яка зуміла відчинити вхідні двері. Осередком загорання став диван, половина якого майже повністю зітліла. За кілька хвилин Віктор залив пожежу водою. На момент загорання разом із господиною у квартирі був і її син. Привівши до тями, вогнеборець залишив місце пригоди, але через кілька годин історія отримала продовження. О 10:44 до оперативно-рятувальної служби Закарпаття надійшло повідомлення про те, що знову горить та ж сама квартира. Цього разу до прибуття бійців ДСНС вогонь знову погасили сусіди, а осередком загорання став той самий диван. Причини виникнення пожежі та інші обставини справи встановлюють компетентні служби. Мешканці будинку вважають, що в усьому винні домочадці, які належать до групи ризику. В Україні розпочалося запровадження міжнародного банківського стандарту IBAN. На відміну від звичного формату номеру рахунку, номер IBAN складається із 29 символів і містить, зокрема, код країни та код банку. Це дозволить привести українські стандарти банківських розрахунків у відповідність до міжнародних. Як зазначають в НБУ, новий стандарт дозволить швидше ідентифікувати країну та банк платника і отримувача коштів, виключити з розрахункових документів зайві реквізити і уникнути помилок при їх заповненні. Окрім того, в майбутньому застосування IBAN дозволить використовувати
отримати QR-коди, які містимуть інформацію про банківські рахунки. Це суттєво спростить сплату рахунків і обмін платіжною інформацією. Згідно із останнім розпорядженням Нацбанку, з 1 листопада 2019 року використання IBAN стане обов'язковим для всіх українських банків. Зміни зачеплять виключно зміну банківських рахунків. Видані платіжні картки і надалі залишатимуться дійсними. Закарпаття заробило на туристах на 77% більше, ніж минулого року, повідомляє Департамент економіки і туризму обласної держадміністрації. За 7 місяців до місцевих бюджетів сплачено 3 мільйони 467 тисяч гривень туристичного збору. Найбільші суми туристичного збору у 2019 році надійшли до місцевих бюджетів об'єднаної територіальної громади села Поляна, Свалявський район. Це 826,9 тисяч гривень. Берегівського району 586,2 тисячі гривень, місто Ужгород 562,1 тисяча гривень, Міжгірського району 197,7 тисяч гривень, міста Берегово 171,5 тисяч гривень та місто Мукачево 143 тисячі гривень. У Мукачеві оштрафували чоловіка, який випасав коней у дворі багатоповерхівки. 5 серпня о 10 годині 17 хвилин на телефон цілодобової гарячої лінії управління муніципальної інспекції міста Мукачева надійшов телефонний дзвінок від жителя міста. Мукачевець скаржився на те, що на вулиці Закарпатській на прибудинковій території багатоповерхового житлового будинку випасаються коні. На місці групи швидкого реагування управління муніципальної інспекції дійсно виявила 3 коней, які випасалися на прибудинковій території. Встановити господаря одразу не вдалося, тому коней доставили на штрафмедальний данчик при управлінні. Того ж дня власник тварин прибув, щоб забрати коней. Інспектори склали адміністративний протокол за випасання тварин у невідведеному для цього місці. При розгляді адміністративної справи визначить розмір штрафу, який сплачуватиме горе-господар. Мінімальний розмір штрафу за таке становить 340 гривень, максимальний – 1360 гривень. Зібрати дитину до школи нині коштує недешево. У середньому 3 тисячі гривень – це якщо нашикувати і брати все по мінімуму. Наші журналісти поцікавилися у мукачівців, скільки приблизно вони витрачають на шкільне приладдя та одяг. Серпень – це час, аби купувати шкільне приладдя та готуватися до школи. Нині укомплектувати дитину і забезпечити всім необхідним для навчання коштує недешево. Приблизно від 2 до 4 тисяч гривень. У мене пішло зараз 2 тисячі. Акурат їдемо цим купляти, а не знаю ціни взагалі. Я не знаю, я ще не збирала, але думаюся вище 3 точно. Основний шкільний набір – одяг та взуття, а також різне шкільне приладдя. Батьки школярів стурбовані одним. Як гідно зібрати дитину до школи і на слизькому не послизнутися? Форму не купляємо, в нас форма не обов'язкова, но рюкзак купляємо, зошити, ручки, фломайстри, краски. Форми і канцелярські товари. Костюми, бріджі, всяке то, ну і зошити, ручки, ну я їм пишу ручками то, що стирають, бо я не дуже красиво пишу. Піджак я не люблю, штани я люблю, рубашку і джинси, все. І бріджі так одягаю на свята. У виборі виробника вітчизняного чи закордонного дехто з батьків є досить принциповим. А щодо співвідношення ціна-якість, кажуть, аби зручно було. Не довіряю вітчизняним взагалі. Маємо українські вишиванки, то як то додержуємо, то любимо ті вишиванки, все. Але на товари, на що касається сумок або щось, то вже купляємо щось ліпше. Якісно і дорого чи? Якісно і недорого. Так, якби се хотіло по наших зарплатах. На удобство. Аби дитині вдобно було. Продавці ж у магазинах кажуть, що батьки не купують для своїх дітей найдешевше, а все ж таки намагаються, аби речі для рідних чад були більш якісними, хоч і дорогими. Результати обласного конкурсу стартапів бізнес-проєктів для підприємців-початківців оголосили у прес-центрі Закарпатської облдержадміністрації. Його провели у рамках програми підвищення конкурентоспроможності Закарпатської області на 2019-2020 роки. На попередньому засіданні комісії 26 липня учасники презентували 18 бізнес-проєктів. Тепер конкурсна комісія визначила 6 переможців. Автор першого за рейтингом стартапу Relief Paper, виготовлення паперової продукції з опалого листя Валентин Фречка отримає 30 тисяч гривень. Решта 5 переможців – по 28 тисяч. Грантові кошти переможцям надаються безповоротно. Організатори – Департамент економічного розвитку і торгівлі на КП «Агентство регіонального розвитку» та транскордонного співробітництва «Закарпаття». Вони обіцяють проводити моніторинг втілення та розвитку відзначених бізнес-проєктів.
У Мукачеві будуватимуть міст, який з'єднає мікрорайони Черемшина та Росвигово. Проект будівництва затвердили на засіданні архітектурно-містобудівної ради. Там вирішили надати містобудівні умови і обмеження для будівництва пішохідного моста через річку Латориця. Міст повинен покращити пішохідні зв'язки між житловими районами. Це багатопругонова балка із металоконструкцій загальною шириною майже 2,5 метри, довжиною 155,93 погонних метрів і максимальною висотою 8,7 метра від залізно-бетонного фундаменту. Конструкція спиратиметься на існуючі опори Дюкера. Тротуар виконають по сталевому настилу із листа товщиною 8 мм. Пішохідний міст буде оснащений ліхтарями, пандусами заїзду та водовідведенням. Цей міст був одним із проєктів громадських ініціатив Мукачева. Археологи не виявили решток давнього культурного шару і артефактів ранішніх за 19 століття у межах площі забудови на площі Поштовій в Ужгороді. Про це йдеться у висновку НДЦ «Рятівна археологічна служба». Виявлені споруди перебувають у незадовільному стані і знаходяться практично поза межами ділянки забудови. У висновку вказано, що виконання подальших земляних робіт на будівельному майданчику не перешкоджатиме фіксації виявлених споруд і повинно здійснюватися за присутності археологів. Жодної архітектурної чи археологічної цінності не мають. Такий висновок зробила комісія, яка досліджувала знайдені в Ужгороді підвали. Нагадаю, на початку липня на площі Поштовій, де мали звести торгово-офісне приміщення, знайшли перший вхід. Після цього будівництво на об'єкті призупинили із можливістю проводити земляні роботи нульового циклу. А після цього знайшли ще один вхід. То ми маємо розглянути ці питання на консультативній раді в обласній державній адміністрації, чи ми залишаємо даний підвал, консервуємо і адаптуємо під майбутнє, а саме або в цей об'єкт, або вже зробити окремий об'єкт для туристів. Це вже буде виключно вирішення консультативної ради. За словами Олега Боршовського, археологи оглянули підвали, зробили технічне заключення та картографію об'єкта. Проте на місці є частина недосліджених фундаментів. Попередньо навіть обговорювали, що на тому місці були житлові будинки, які були в 45-46 році демонтовані, а ці підвали просто-напросто не були засипані або не демонтовані, ну, побудували там дорогу і тротуар. Тобто ці об'єкти знаходяться навіть не на земельній ділянці, на якій заплановано будівництво. Є також засторога, що може бути ще щось виявлено. Тому ми знову будемо залучати археологів. Зараз ніякі земляні чи будівельні роботи на місці не проводять. Спочатку у міській раді планують провести робочу зустріч із забудовником, а потім обговорити подробиці на консультативній раді, яка має відбутися уже наступного тижня. Сьогодні в Ужгороді вперше відбулася акція «Капуркова книжка», яку організувала Закарпатська обласна універсальна наукова бібліотека імені Потушняка. Бібліотекарі з власних книжкових поличок зібрали чудові примірники літератури, на які усі охочі можуть обміняти свої книжки. Головна умова – художня книга має бути українською мовою і з роком видання після 2000-го. Більше у наступному сюжеті. Із своєї бібліотеки насправді я принесла кілька книг. Катерина Мучичка до бібліотеки принесла цілий пакунок книг. Одні її передала знайома, інші – свої, що вже прочитала по кілька разів. А ще деякі, зізнається, стали нецікаві. Вони класні, але я читала їх насправді кілька разів і, напевно, більше не буду їх читати. Цю книгу мені колись дала подруга, вона мені не зайшла. І оцю книгу я купила, бо дуже гарна обкладинка. Мені здалося, що я хочу її прочитати, але коли я почала читати, я зрозуміла, що це не моя книга. За умовами акції учасник приносить свою літературу, а замість неї бере будь-яку іншу. На стенді книголюби можуть знайти різножанрові книги – і художні українських авторів, і бестселери, і дитячі видання. І кожну з них обов'язково захочеться прочитати. Я взяла бестселер New York Times «Селесте Інг». Я її не читала і, в принципі, читала вже раніше інші бестселери New York Times, тому досить такий для мене показовий рейтинг. Пригодницький роман українського письменника принесла і Катерина Ірха. Натомість бере книгу для улюбленого похресника Ярослава. Прийшла з книжкою Макса Кіндрука «Невиженню в Перу». Беру книжку не для себе, беру для малого похресника, бо малий любить читати, і мене це дуже тішить, то чому б його не порадувати спочатку класною картинкою, а потім і змістом. Я не пам'ятаю, звідки в мене ця книжка, от правда, але я отримую навзамін книжку, тому якоїсь такої втрати – ні. Це дуже круто. Це той момент, коли віддавати – це круто. Акція одноденна. Бібліотекарі кажуть, хочуть популяризувати читання українською мовою. Адже ще одна умова акції – книга повинна бути написана саме Солов'їною.
для того, щоб привернути увагу людей і для того, щоб вони згадали, що влітку не тільки треба відпочивати на пляжах, а й можна прийти в бібліотеку і взяти книжку до вподоби. Подібні букросингові одноденні акції бібліотекарі планують проводити і надалі. А хто не встиг на акцію, зможе в будь-який час відвідати бібліотеку, знайти потрібну книгу або принести свою. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра дивіться про таке. Вбивство у Горонді оголосять вирок. Вступна кампанія в Ужгородському національному університеті. Очікування та реальність. Наразі ж я з вами прощаюсь. Приємного вечора і залишайтеся із нашим телеканалом. Бувайте!